І також диверсію у білоруському аеродромі Мачулище влаштували білоруські партизани за допомогою дронів. Про це повідомив голова ініціативи «Байпол» Олександр Азаров. За його словами, російський літак ДРЛО А-50 атакували з повітря. Далі процитую його слова. Це були дрони, учасники операції «Білоруси», учасники плану «Перемога». Зараз вони в безпеці за межами країни. Усі розійшлися, нехай тепер шукають вітру в полі, каже Азаров. Крім цього, він розповів, що ця операція готувалася кілька місяців. Нагадаю, напередодні ввечері білоруська опозиційна організація «Байпол» повідомила, що вранці на білоруському аеродромі в Мачулищах пролунали вибухи. У результаті був пошкоджений російський транспортний літак А-50, а також снігоприбиральна техніка. За даними «Байпола», борт зазнав серйозних пошкоджень, зокрема передньої і центральної частини літака, авіоніки та радіолокаційної антени. Зазначу, що росіяни мають лише 9 таких літаків, причому удосконалених з модифікацією У, лише 6 одиниць. Вартість одного такого літака становить 330 мільйонів доларів.